моє, хай у життю благі діла святиться ім'я вік твоє. Хай у життю благі діла святиться ім'я вік твоє. Всевідучий Господь сил тремтить перед тобою все. Создателю всі світил, хай прийде царство вже твоє. Создателю всі світил, хай прийде царство вже твоє. О Боже, як премудрий ти, і ціль життя мого одна. Часи безрадні і тяжкі, хай буде воля від твоя. Часи безрадні і тяжкі, хай буде воля від твоя. І цар, і Бог наш все благий, життя даєш усім єствам. Тебе благаєм все святий, дай хліб щоденний нині нам. Тебе благаєм все святий, дай хліб щоденний нині нам. І милосердний Боже наш, прости провини наші нам, як ми прощаєм кожний час злі вчинки нашим ворогам. Як ми прощаєм кожний час злі вчинки нашим ворогам. Хто без тебе спастися вмів, спокусу Боже не введи. Нас немічних дітей твоїх від злого духа хороби. Премудрі всі твої діла, твоє і царство Боже сил. Тобі слава і хвала, бо віки вічні, амінь. Тобі слава і хвала, бо віки вічні, кого є де присісти, будь ласка, можете зайняти місце. Прошу уваги, читаю Боже Слово. З першої книги Паралипоменон, 17-го віршика і з 11-го розділу. І сильно захотілося пити Давиду, і він сказав: «Хто напоїть мене водою з колодязя Вифлеємського, що біля воріт?» Тоді ці троє пробились через стан филистимський і зачерпнули води з колодязя Вифлеємського, що біля воріт, і взяли і принесли Давиду. Але Давид не захотів пити її і вилив її у славу Господа.
і сказав: «Збережи мене, Господи, щоб я зробив це, чи стану я пити кров мужів цих, покладавших душі свої, бо з небезпечністю собственного життя вони принесли води і не захотів пити її». Ось що зробили троє цих хоробрих. Брати і сестри, Давид сказав: «Хто напоїть мене водою з Вифлеємського колодязя?» Він знав, яка добра вода у Вифлеємському колодязі. Хто з вас, брати і сестри, пив уже ту воду з Вифлеємського колодязя? Алілуя нашому Богу! Цей Вифлеємський колодязь 2000 років відкритий. Тих 5 ран Ісуса Христа, де є зцілення, то жива вода. Христос сказав до тієї жінки, самарянки: той, хто п'є цю воду, знову ожажде, хто буде пити ту воду, яку я дам, вона стане джерелом, яке тече в життя вічне. Любі мої, давайте будемо шукати сьогодні ту живу воду, яка утолить жажду. Всі проблеми твої будуть розв'язані, коли ти сьогодні зачерпнеш тої води. Нелегко було Давиду пройти туди вороже військо кругом, але ось знайшлося троє, які пройшли через стан ворожий з небезпекою великою свого життя, своє власне життя під великим ризиком, йшли, пробивалися набрати води й принесли до Давида. І він оцінив, не захотів пити, вилив у славу Господню ту воду. Брати, сестри, Давид там навчився спілкуватися з Господом, ще коли пас вівці. І життя його було теж нелегким, то життя було боротьби. В людських очах він не раз, і навіть близькі, рідні його брати дивилися з презирством на нього. Ви знаєте, коли трапилася, була війна оголошена филистимлянами, і усі євреї пішли воювати на війну. І тут 40 днів виступає такий Голіаф, і каже, на поєдинок викликає: дайте мені воїна, дайте. Як переможе мене, ми будемо рабами филистимляни, а якщо ми переможемо, то ви нам, євреї, будете рабами. І в кожного коліно билося, всі втікали, написано в Божому Слові, коли побачили, як виступав той Голіаф великорослий. Але ось туди, на поле бою, послав батько: «Іди, но навідайся про здоров'я братів Давида, пастушка». Він приходить, залишив ту торбу, яку батько дав отому сторожу обозному, а прийшов і дивиться. І в той час виступає той величезний Голіаф. І ось він дивиться на нього, і щось закипіло в грудях, всі втікають, а він так сильно поносить полки війська Бога Ізраїлева. І не міг змовчати, дитина, щось в серці його кипіло. Його кипіла любов до Бога, він хотів захистити, не допустити, щоб ворог глумився над насліддям Господнім. І він не міг змовчати в цій боротьбі. І каже: «Я піду, брат, подивився». Каже: «Я знаю твоє дурне серце, бачите, яким назвав?» А він каже: «Що ж це таке, хіба ж це не слова?» Каже: «Я піду». І ось привели його до Саула. Саул подивився: «Ти пастушок, хто ти є? Слухай, то воїн, з дитинства, з юності навчався воєнні справи, що ти? Ти ж нічого не вмієш, меча навіть тримати в руках». Але Давида була інша зброя. Він іде з мечом, з коп'єм, а я йду в ім'я Господа Бога Савофа. Алілуя! Брати, сестри, яка тоді перемога, якщо ми йдемо во ім'я Господа Савофа? Може, в тебе коліна трусяться, ти дивишся, проблема, буду рабом. Ось диявол, може, свою окупацію поширює на твою родину, але ти сьогодні виступи в ім'я Господа Бога Савофа. Перемога прийде. Алілуя! Здолаєш ти, якщо будеш жити з ім'ям Господа Ісуса Христа. Написано, немає другого імені під небом, через яке належало б спастись, крім імені Ісуса. Цього імені тремтять і бояться всі сили ворожі, бо це ім'я переможне Ісус. Ісус! Алілуя! Я пам'ятаю, як один чорнокожий казав, коли він лежав і молився, плакав, але ось осяяло, каже, світло.
Таке, і він злякався, бачить, хтось зайшов і каже: «Ім'ям Ісуса Христа скажи, ти від Господа чи це від диявола?» І він каже: «Я бачив, всі сили ворожі втікали, коли, каже, я тільки призвав ім'я Ісуса Христа». Дорогі друже, сьогодні призивай ім'я Ісуса. Ми маємо сьогодні багато працівників, багато будуть брати казати, служити словом. Але я хотів би, щоб ми, брати, сестри, тримали руки. Сьогодні давайте підемо, як той Мойсей, на те підвищення, на ту гору. Сказав Ісусу Навину: «Вибери, мужів, іди воюй!» Ідуть люди з зброєю. Але чуєте, не там перемога, де меч, ні, а там перемога, де стояв Мойсей. І підняті руки, попробуйте, довго ви коли в молитві попробуйте, потримаєте руки доверху. Вони помаленьку опускались. Іор і Арон бачать, тікають брати, поражають вороги. І вони підійшли швиденько, один з одного боку, другий з другого боку, тримають руки, перемагає Ізраїль. Брати, сестри, сьогодні диявол наступає. І апостол Павло каже: наша боротьба не проти тіла і крові, проти духа злоби піднебесної. Сьогодні продовжується боротьба, але піднімай руки, і буде перемога. Алілуя нашому Господу. І тому, схиливши голову, молимося, брати, сестри. Время для того, чтобы остановиться и рассмотреть жизнь свою, шествие свое. Потому что сегодня враг ведет великую брань против народа и как никогда старается очернить и обклеветать для того, чтобы унизить, показать нищету и бедность церкви. Но радом с тем Дух Святой вершит свою работу. Зажигаются новые костры, зажигаются новые и новые молитвы, и люди стоят в проломе. Итак, зачем опускаете руки многие, которые разочаровались? Стоять на распутье дорог, когда сегодня подается сила на укрепление, когда приготовляется для того, чтобы кременоставным показать силу и славу, идет плавильня, идет великая очистительная работа. И так как важно, чтобы каждый мог стать в центре воли моей, говорит Господь, как важно, чтобы сердце вполне могло быть отдано для служения. Многие убегают, многие ищут где-то защиты, убежища. А я говорю тебе: убегай под крылья мои, спрятайся в перьях милости моей, и благословенный будешь. Не оставлю, говорит Господь, и в трудное время пропитаю, проведу народ свой. Ибо милость моя, как шатер над народом. Итак, берегите огонь молитвы, берегите, дети, ремена стал берегло меня. Хотя сталкиваясь всякой с бранью, хотя сатана идет в лобовую, но есть кровь завета, есть власть Иисуса, есть победа, приходящая с неба, разрушающая всякие барьеры человеческие. Итак, я ныне приготовил стол, я буду кормить, я буду напоить водою живою. Как важно, чтобы сердце было открыто. Аминь. Ти є наш батько, ти є добрий Бог. Куди нам іти, Господи, ти маєш наголи вічного життя, алілуя. І сьогодні ми схилили свої голови, серце перед тобою. Прийми ти славу, бо ти є достойний, не нам. На твоєму імені дай славу, алілуя. Напої сьогодні, Господи, живою водою, амінь. Пресвятий Духом Святим зцілюй хвороби, розв'язуй проблеми. Алілуя, почас діяти твоєму Духу Святому. Алілуя, слава всякой буде тобі, Отець Небесний. Господи, використай сьогодні сосуди свої для слави твоєї. Господи, наповни словом твоїм уста братів. Хай вони сповіщать твою волю народу сьогодні, щоб ти був возвеличений, прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Землі. З кожним днем зближаюсь я до вітчизни. Хрест несу щоденно на своїх плечах. Іду до вітчизни в святих небесах. А коли я прийду до небес святих, зустріч мені вийде небесний жених, вийде зустрічати мене вітати.
до себе прийме святих небеса. Луська і терниста, дорога моя, через густі терни пробіраюсь я, і каміння гострі на мені лежать. Зустріч мені вийде небесний женин, вийде зустрічати мене, вітати там у воротах. Він рами загоїть мене у спокої святих небеса. Цьому місці і молився до Бога, і думаю, Господі, яке добре Твоє благословіння. І як добре, що Ти є тут. Був час. Отому Давидові, який вже був царем, дає Бог пораду. Він питає, Господі, мені йти на цих філістимлян. А Бог каже, ні, не йди їм у поріз, зайди їм з тила. І дивися на вершину тутових дерев. І коли ти побачиш, неначе іду, що на вершині, то двинься. Бо я пішов впереді тебе. Алілуя, браття, сестри, я не знаю, як ви дивилися на початок нашого зібрання, але я бачу, що він пішов впереді. Нас іще тут не було, а він уже чекав. Я одне тільки хотів би сказати і просити, давайте не будемо складати планів. Нейман, що він казав, я думав, і хотілося б спитати кожного, і спитати Неймана, Неймане, ти йшов за благословінням, чи ти йшов своїм планом? Ти йшов за ісціленням, чи з чим ти йшов? Але, браття, сестри, там була порада від незначного. Від дитини в домі Неймана, а потім від слуги Неймана. Каже, пане,
аби він сказав тобі щось важне, хіба б ти не зробив. А він сказав, іди і окунися в Йордані 7 разів, і пішов Нейман. І тоді приходить і каже, істину познаю, немає Бога, як тільки в Ізраїлі. Алілуя Богу нашому, то є наш Бог. Славно Його святе, благословене ім'я. І в сьогоднішній день, може, ти маєш проблему, може, ти дивишся і маєш нужду якусь дивитися, чи є той, чи інший брат. Знай, що на цьому місці є вічний святий, який є всемогущий. В свій час проблема в житті Авраама. Сара вмерла. Ісаакові треба взяти жінку, як її вибрати. Кличе слугу свого, піди сюди. Іди в землю тою, про яку я тобі скажу, і мені приведи звідти жінку для Ісаака. А той нижиться і каже, пане, може не захоче, може щось. Авраам каже, певно, прямо і твердо, Бог, який взяв мене з дому батька мого, з тої землі, в якій я родився, який говорив мені і клявся, що він благословить насліддя моє, він пішне ангела свого впереді тебе, і ти приведеш її звідти, і пішов. Я не буду поширювати з тієї історії. Під вечір приходить до одного міста, дівчата і жінки йдуть по воду, він стоїть біля колодязя, яка вона. А чи схоче, чи вона сподобається Ісаакові, а чи він сподобається їй, але каже, Боже, ото я стою біля оцієї води, і приходять дівчата, я підійду до якоїсь одної і скажу, дай мені напитися, а вона мені дасть, а потім скаже, пане, пий, я іще й верблюдів твоїх напою, ото я буду знати, що вона, і підходить до одної, і каже, дай напитися, а вона... Опустила свій кувшин, він напився, каже, пане, я буду й верблюдам твоїм чербати. Побігла, вилила воду, поїла. А він стоїть, Господі, ото ти такий, ото так ти близько, алілуя, браття, сестри, сьогоднішній день він є тут на цьому місці. Ну я ще одне хочу сказати, в свій час мого сказав до Руфі, нехай перед твоїми очами буде оце поле, на якому жнуть мої жниці. Тобі буде добре, не йди звідти, не йди звідси, будь до кінця жатви, тобі буде добре. І не обманулася, і не помолилася, наїлася, мала що занести свекрухи, свекрусі іще, намолотила майже ефу зерна. Отакий наш Бог. І я прочитав слово Господнє. Був час, коли Самуїл дуже печалився про Саула, і на те все дивиться Господь, яка, доколі ти будеш печалитися у Саулі, котрого я отверг. Іди в дом Ісея Вифліянина, і там я тобі покажу його, ти мені його помажеш. А як це зробити, тремтить Саул, може, Самуїл, може, Саул узнає. Іди, я все устрою, приходить. І там, браття, сестри, ми знаємо добре цю історію, підводить батько одного. І дивиться Самуїл, і думає, напевно цей, о, великий, гарний, приємне лице. А Бог каже, ні. Я не дивлюся, як дивиться людина, я дивлюся на серце. Підводить другого, ні. Підводить третього, ні. П'ятого, ні. Сьомого, ні. Повертається Самуїл до Ісея. Ці діти твої вже тут. Ні, ще є один, пасе овечки, він там. Піди, клич його, бо не будемо робити діла, поки він не прийде. Приходить, і Бог каже Самуїлові, помаж його. Ето он, ламінку тарменен, ето он. І сьогодні він дивиться на твоє серце і хоче злити своє помазання. Він тут є на цьому місці, отой, який з каменя давав воду. Він є на цьому місці, якщо ти прийшов жаждою, якщо ти прийшов утомлений, то в сьогоднішній день ти будеш як напоїний водою сад. Ну якщо ти стоїш як отець, ну якщо ти стоїш як мудрець, то сьогодні він тобі каже, советую тебе, купи у мене золото, небо чищене, дабы тебе обойтися, білою одежду тобі одяться, дабы не видно було срамота на роти твоєї, і глазною мазью помаж глаза свої, дабы тебе видеть. Він не дивиться як людина, він дивиться на серце, він дивиться во внутрішність. Вона прийшла, впала біля ніг його ззаді, непонятне людям робить, цілує ноги, сльози капають на ноги, своїм волоссям витирає. А фарисей дивиться на те і каже, о, аби він був пророк, чи один із пророків, то знав би хто, яка прикасається до його. Але Ісус повернувся до фарисея і показав Симонові Симона, і показав її Симонові, і повертається до жінки і каже, жінко,
прощаються тобі гріхи твої, а люди, які навколо кажуть, хто то такий, що він гріхи прощає, а він повертається до неї і каже, віра твоя спасла тебе, іди з миром, от помазання Господнє, от лія й милості і благословення Господнього, віра твоя спасла тебе, прощаються тобі гріхи твої. Іди з миром і в сьогоднішній день. Може, ти втомився в життєвій дорозі, не розуміє батько, не розуміє мама, жінка, чоловік, діти не розуміють. Знай, що розуміє він. Туди взгляні ще раз на Голгофу. Там мир, там спокій, там радість твоєї душі. Бо він свій час віздив 6 годин між небом і землею, щоб дати тобі вічне спасіння. Був момент у житті Ісуса Христа. Ведуть її за місто все, остання стадія все, і ще кілька кроків, і вже побити її каміння, і її серце тремтить. Але ще є один, зайдемо до його, що він скаже, і вона дивиться на його, що скаже цей. Всі осудили, всі судді, що скаже цей. Але він не сказав так, як суддя, він сказав, як адвокат. Вони приступили до нього, він мовчить і починає говорити, хто з вас без гріха? Перший кінь її камінь, і вони почали розходитись. Він піднімає свої очі, каже, жінко, де твої обвинителі? Ніхто не осудив тебе, ні. І я тебе не суджу, тільки йди, більше не гріши. І в сьогоднішній день я б не хотів би говорити багато, я б хотів би, щоб Дух Святий навчив тебе, щоб ти приблизився до вічного Бога, щоб ти знайшов доброту в Його милості, в Його любві, в Його заботі про твоє життя, щоб благословіння Господнє в сьогоднішній день почало на твоєму серці, щоб ти був поістину, як у свій час у той Давид. Помаж його, ібо ето он вибраний і помазаний Богом. Хай благословить нас усіх Господь, хай його святе ім'я буде благословенне, прославлено. Амінь. Бегут мои года, как быстрая вода, уносят радости мои всегда. И грусть моя о том, о милом друге моем, чтоб жил в груди моей. Моя том, о милом друге моем, чтоб жил в груди моей только он. Проходит все чередой, уносит за собой и детство раннее, и мой покой. Расстаться с прелестью весенних дней моих золотых. И как не хочется расстаться с прелестью весенних дней моих золотых. Все быстро так пройдет, и юность унесет, а старость ближе уж подойдет. И я прошу, Господь, ты не покинь меня в глубокой старости, веди меня. Прошу, Господь, ты не покинь меня в глубокой старости, веди меня.
мной, тебе взываю я, о чем нуждается душа моя. Слава Богу! Слава. Слово Божье говорит так: не нам, но имени Твоему дай славу. Аллилуйя Господу! Сегодня Господу принадлежит слава, Он один достоин славы. Дорогие друзья, братья и сестры, я буду говорить на русском языке, так как я уже 9 лет тружусь в России, на Чукотке. Мне намного легче говорить на русском, хоть я сам здесь, с Украины, вырос здесь. Но я хочу говорить о том, что Господь действует Духом Святым. Я прочитаю вкратце место Священного Писания, которое записано в книге Откровения, 7 глава, 9 стиха. «После этого я взглянул, и вот великое множество людей, которого никто не мог перечесть из всех племен, колен, народов, языков, стояло пред престолом и пред акцием в белых одеждах с пальмовыми ветвями в руках своих, и восклицали громким голосом, говоря: «Спасение Богу нашему, сидящему на престоле и акцию!» И все ангелы стояли вокруг престола и старцу четырех животных, и пали пред престолом на лица свои и поклонились Богу, говоря: «Аминь! Благословение, слава и премудрость, благодарение, честь и сила, и крепость Богу нашему во веки веков! Аминь!» Иоанн на острове Патмосе увидел то, что Господь показал для него. Показал, что предстали пред Богом с разного племени, народа и языка. Укрепи по России, в разные точки говорят об Иисусе Христе, и там есть действие Духа Святого. И сегодня, чтобы ты не находясь дома, на каждом месте возносил молитвы за тех, кто трудится. Как сегодня нужно поднять руки Моисею, где те Ор и Арон и молитвенники, чтобы подняли их на молитву и сказали: «Боже, благослови тех, кто трудится». Поддержи миссионеров твоих, они, может, простые, молодежь, немного опыта у них, но и пошли, говорят об Иисусе, и Дух Святый исцеляет, освобождает от греха беззакония, потому что сказал Господь, что многие услышат весть спасения и примут ее. Так Слово Божие, оно исполняется. Я хочу кратко засвидетельствовать, что Господь делает там, на Чукотке. Когда в 92-м году пошли миссионеры, сразу были только украинцы и русские, приходили в церковь. Но здесь, я знаю, на Украине, в разных местах мы говорили: молитесь. Молитесь, эти народы не погибают в грехах, в беззакониях. Они сегодня, еще многие поклоняются огню. Они кормят духов, вызывают бесов, имеют простое общение с бесами. Они спрашивают бесов, куда вести свои стада. То, что повязано не с грехом, но есть тот Дух Святой, который сегодня освобождает. И когда они приходят к Богу, они молятся, чтобы Бог благословлял их не стада, чтобы Бог благословлял их. И когда я хочу сесть об одной сестре, она пришла к нам в церковь, она только наблюдала за нами, кто мы такие и что мы говорим. И когда она покаялась, закончила педучилище, поехала в свою деревню, начала свидетельствовать об Иисусе Христе, а потом звонит нам по телефону, говорят: «Братья, сестры, у нас здесь Господь действует Духом Святым, Бог уже покрестил 6 человек Духом Святым. Слава нашему Господу!» Вы знаете, не было много науки, но есть действие Духа Святого, живой силы Божьей. Аллилуйя нашему Господу! Говорит, пришла одна бабушка, старушка, 70 лет, она не понимает по-русски, нет Евангелия, но... В чукотском языке, но они начали сидеть, все на чукотском языке. Бабушка, есть Иисус живой, есть сила Божья, которая освобождает от греха. Говорит, а нам когда-то говорили, что придет новая весть, о хорошей жизни нам будут рассказывать. С уст в уста передавали хорошую жизнь, и есть хорошая жизнь в Иисусе. Ей говорят, что есть там, на небесах, хорошая жизнь. Там есть вечная жизнь, там есть спасение, она покаялась. И когда она покаялась, прошло некоторое время, ее разбивает паралич. Церковь опять начинает молиться: «Господи, исцели, подними! Кто будет ухаживать за этой
этой бабушкой-старушкой. И знаете, Бог что сделал? Бог ее поднял и исцелил. Слава нашему Господу. И она сегодня еще едет на работу, работает, начинает молиться за дочь, начинает молиться за внука. На сегодня дочь вступила в завет с Господом и славит Бога. И Бог совершает свою работу над внуком ее. Есть живой Бог, есть сила Божья. Слово Божье проповедуется на каждом месте. Слава нашему Господу. Братья и сестры, сегодня Господь хочет, чтобы мы поднялись в молитве. Может, сегодня суета так часто уводит от той служения Господу, от молитв. Дело так не хочет, чтобы ты стал на колени, стоял в ходатайстве за служителей, за молодежь сегодня. Сегодня я знаю, что по Украине есть те, которые трудятся освящать Слово Божье. И я хочу просить еще такое краткое свидетельство за одного брата, который тоже покаялся. Когда ему свидетельствовали об Иисусе Христе, он сказал: знаете, я чукча, я кочевник, я имею свою веру, я поклоняюсь своим богам, я не хочу этого. Ему говорят: есть живой Бог, который хочет тебе простить грехи, дать вечную жизнь и исцелить тебя. Когда ему было такое сказано свидетельство, он не принял это свидетельство, но было побуждение помолиться за него. Была совершенная молитва с уложением рук на него. Боже, ты Духом Святым соверши свою работу. Отдали в руки Божьи, засвидетельствовали. И говорит, после, через полгода заходит человек, улыбается. Не узнали его наши миссионеры. Кто ты? Откуда вот ты? Говорит, что, не узнаете? Нет. Говорит, а полгода в больнице я с вами встречался. Говорит, не знаем такого. Говорит, я тогда был на костылях, парализованный. Тогда ты за меня просто помолился. Была совершенно просто молитва. И говорит, ночью снится сон. Бог показывает ему видение, богослужение. И говорит, не хочешь здесь каяться? Пойдешь в другое место, там покаешься. Поезжай, едет в другой поселок. И в другом поселке приглашает на богослужение, идет на богослужение. Бог прощает грехи, принимает спасение и вечную жизнь. Уходит с богослужения, оставил костыли. Потому что есть живой Бог в Израиле. Аллилуйя нашему Господу. Может, сегодня многие говорят, где Бог? Где то время, когда Бог действует Духом Святым? Есть живой Бог. И нет мудрости, говорят. Почему прошедшие времена были лучше нынешних? Вот теперь время благоприятное. Вот теперь день спасения. Сейчас это благоприятное время действия Духа Святого. Дух Святой изливается сегодня в разные места на жаждущие и желающие сердца. Господь сказал когда-то: кто жаждет, иди ко мне и пей. У того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой. Кто сегодня имеет жажду? Жажду получить Божье благословение. Ты получишь Божье благословение. Ты желаешь сегодня получить благословение для детей твоих. Знай, есть благословение. И некогда Яков боролся с Богом. Боролся с Богом 5 минут или 2 минуты. Нет, боролся всю ночь. И тогда получил благословение. А Слово Божье говорит, не только он, а и потомки его получили благословение. Аллилуйя нашему Господу. И через него и мы получили благословение в Иисусе Христе. А это благословение спасения и вечная жизнь. Аллилуйя живому всемогущему Богу. Братья и сестры, не умолкайте. Воздавайте хвалу. Аллилуйя всемогущему. Воздавайте честь ему. Давайте аллилуйя ему. Небеса сегодня славят его. Четыре животных непрестанно говорят: свят, свят, свят Господь его. И вся земля полна славы его, полна славы величия Божьего. Дорогие братья и сестры, сегодня это время благословений Божьих. Время, чтобы Бог благословил. А имени ему пусть будет слава. Хвала во веки. Аминь. Тяжкой ты, дорогою вузькою, порою гріх на душу натиска, тоді до тебе йду з гарячою мольбою. Тримай мене, Ісус, не відпускай, тримай тоді, коли можливо і не стояв, коли гріхом образив я тебе, і знов до тебе я з молитвою простою направлю погляд вірі. Немає слів, покірним будь слугою, не в змозі я страждать, любить прощать. Я знов до тебе йду з гарячою мольбою. Допоможи по слову поступать. Тримай тоді, коли можливо і не встояв, коли гріхом образив я тебе. І знов до тебе я з молитвою простою направлю погляд вірі. Коли навкруги
буря неспокою, тривожить душу вітром б'є в лице. Лише з тобою в молитві заспокоюсь, мій милостивий лагідний отець. Бувай тоді, коли можливо і не встояв, коли гріхом образив я тебе, і знов до тебе я з молитвою простою направлю погляд вірі до небес. Тримай мене, Ісус, тримай мене, Ісус, тримай мене, Ісус, не відпускай. Тримай тоді, коли можливо і не стояв, коли гріхом образив я тебе. Лише з тобою в молитві заспокоюсь, ти милостивий, лагідний отець. Слава Богу! Читаю Слово Боже, яке написано Ісуса Навина. Із п'ятого розділу такі слова. Ісус, находясь близ Єрихона, взглянув, і видить, і от стоїть перед ним чоловік, і в руке його обнажений меч. Ісус подошел к нему і сказав йому: наш ли ти или із неприятелей наших? Он сказав: нет, я вождь воинства Господня, теперь пришел сюда. Ісус пал лицем своїм на землю і поклонився і сказав йому: «Що господин мій скаже рабу своєму?» Вождь воїнства Господнє сказав йому: «Сніми обув твою з ног твоїх, ібо місце, на котором ти стоїш, свято». І Ісус так і зробив. Тогда сказав Господь Ісусу: «Вот я придаю в руки твої Єрихон і цара його, і находящихся в ньому людей сильних. Пойдите вокруг города все способные войне и обходите город однажды в день, и это делай 6 дней. И 7 священников пусть несут 7 труб юбилейных пред ковчегом, а в 7-й день обойдите вокруг города 7 раз, и священники пусть трубят трубами». І далі Слово Боже каже, коли вони стали так робити, то стіни Єрихона пали. Але я би хотів би вернутися трошки раніше. Ісус Навин, який стояв во главі народу Божого, який переживав за діло Боже, який переживав за народ Божий, якого серце боліло, бо далі йти не можна було. Впереді стоїть укріплений великими мурами город. Що робити? Ісус стояв близ Єрихона Навин і дивився на нього. І одного разу він побачив воїна. І він підходить до нього. Він не один раз бачив воїна. Його серце не боялося воїна. І він підходить: «Хто ти? Звідки ти? Чий ти є?» А він каже: «Я вождь воїнства Господнього». Перше, що він робив, то низько падає перед ним, схиляє своє серце і голову, і падає до землі, і каже: «Що господин мой скаже рабу своєму?» Він розумів, що коли прийшов вождь воїнства Господнього, то прийшов не надаремно. Певно, він хоче щось сказати для мене. Друже мій, сьогодні ти і я є в собранні народу Божого. Тебе й мене привів сюди Господь, слава йому. Я би хотів, щоб перше твоє серце настільки низько смирилося перед Ісусом, щоб ти міг сказати і сказала: «Господі, що ти хочеш сказати до мене в тому собранні?» Алілуя! Слава йому! Може, ти ще не чув голоса Божого, може, ти ще не розумієш, що Бог говорить до тебе. Але я пам'ятаю, коли один юноша знаходився в храмі Божому, і написано: «Світильник в домі Божим не погас». І він чує голос: «Самуїл, Самуїл!» Встає він, іде до Ілія і каже: «Вот я, ти звав мене!» А Ілій каже: «Ні, іди ложись, я не звав тебе!» І він пішов ліг, але чує другий раз голос: «Самуїл, Самуїл!» Встає він, біжить до Ілія. Нема більше нікого в домі Божому, тільки отрок і Ілій священник прийшов. А він каже: «Ні, я не звав тебе, іди ложись».
І написано, пішов він, ліг він. Напевно, думка тривожила серце. Що я чув? Я голос чув. Не знаю звідки, не знаю який, але чув голос. І голос говорить третій раз. Самуїл, Самуїл, встає він. Біжить до Ілія. Вот я, ти звав мене. Поняв Ілій, що Бог говорив до отрока. І каже, когда зовущий позовет тебя, скажи, говори Господи, ібо раб твой слушає тебя. Пішов цей отрок, пішов ляти, але я думаю, не закривалися його очі. Серце тремтіло, Бог має говорити до нього. Амінь. Скарамалаудис, Алфа Омега, Дух Святий, друже мій, сьогодні Бог святих небес отвічає помазаннику своєму. Алілуя, чуєш? Бог говорити хоче до тебе. Амінь. І так, народ мой, слушай голос мой на это месте. Ибо я привел тебя в великий контроль мой произвел на это месте. Я вижу сердце твое и раны твои, которые причинил враг, и ты пришел сюда. Но вот лечебница моя открыта, говорит Господь. И если откроешь сердце свое и внутренность свою предо мною, то пропитекиским петхетус паламановите таудена. То кровь моя коснется внутренности твоей, произведу очищение прежде всего. Ибо на это промена спаладиски петфунтал бададибинеэтес. Ибо я вижу, как многие ноги уплодились в сторону и идут путями моими. И спребедешемен кускана бедакунты потистомене. Они ищут устроение жизни на этой земле. И как предештум педе кумпене биди фонтина. Но я говорю тебе, наследие мое готовься к переселению. Ибо издетум дал мене скаше духетусана. Я дал тебе время приблизиться, очиститься и освятиться. Подойди проба да святур биди скипет твома на лаусена. И так говорит Господь, подойди к ранам моим, ибо скипетр милости моей простерты на этом месте. Ибо обраща мене скал биди скипет ховты с парама на лауса. И если ты будешь обращаться ко мне всем сердцем своим, то я явлю милость на это месте. Ибо спанаме тут вопит скибет кетур банамана и теевдена. Ибо скиния моя посреди народа моего. Ибо испранты гискин панагата цедена. И так открой внутренность свою и испытай меня, подойди с верою. И прикосни скал, види что на рана пахскима леудена. И прикосни с верою к ранам моим, и получишь просимое. Ибо спание спады Ибо я вижу, как враг атакует сердце твое, дома твои, семьи твои, но сегодня есть победа в ранах моих. Верную спала и кисом фонту спала бидышталдис. Отбрось предания, отбрось все человеческое, но с верою подойди ко мне. Ибо зубу карбала бидышталья, но пропала спаны, не так лабиды гита фонту спаня. Ибо зову тебя до времени, но придет время, ты будешь звать. Но кто отвечать тебе будет? Акробалишь, Саудис, половины битал, балабана Лаудена. И так дорожи временем, потому что небо открыто на этом месте. Саур, Кролис, Калпин, битабана Лабиды, Питтен, Саудена. И еще говорят, что длани мои не опущены низко для каждого человека, вопрошающего имя мое. И для тебя дана мера, но говорю тебе, бодрствуй, чтобы не был оскорбленный Дух Святой внутри тебя. Ибо многие сердца помнятся от того, что не дают места и свободы Духу Святому. Ибо голос Духа Святого уже не звучит в некоторых сердцах, но ныне обновление будет на этом месте. И если ты смиришься и подойдешь ко мне, то я явлю великую милость, говорит Господь. Аминь. Скарабалаудис. Говори, Господи. Говори, Господи, народу твоему. Прям'я милості. Аллилуйя! Свят Господь Саваоф! И благословенный
поділ з трепетом чекав, щоби почути голос. А якщо той голос прозвучить, а я не почую, кожна хвилина тягнулася довго, кожна секунда, а він прислухався, і Бог заговорив до нього. Алілуя йому! Ісус новин, коли впав на лице своє, то він сказав, що Господин мой скаже рабу своєму, ти раб, ти вождь, ти стоїш вище всього народа, тобі підчиняються всі, ти стоїш між народом і небом, але він є раб, раб вождя небесного. І він сказав йому одне, знімай обув з ног твоїх, ібо місто, на котором ти стоїш, є земля святая. Чого вона святая? Може там не раз скотина ходила? Може там не раз люди ходили вздовж і поперек? Але до них не говорив Бог. Но сьогодні Бог заговорив до Ісуса. Знімай обув, бо то є святе місце. Чого воно святе? Бо на те місце прийшов вождь воїнства Господнього. Алілуя! Ти прийшов сюди. Може, не раз ти був на цьому подвір'ї. Але сьогодні до тебе говорить Дух Божий в тому собранні. Знімай обув твою. Розкривай серце твоє. Може, тобі потрібно і сповідання, і покаяння. Сьогодні небо приймає. Амінь. Це є місце святеє. Бо сюди прийшов Син Божий Ісус з пробитими долонями. Алілуя! Скинія правди. І до Ісуса, коли він написано, і зробив Ісус, так, зняв обув свою, і тоді заговорив Бог. Ісус, в тебе проблема. Впереді стоїть Єрихон. Ти не можеш його штурмувати. Ти не можеш ніяк розбити стіни в його. Але я тобі скажу другий метод. В тебе є чисте серце, в тебе є велике послушання до Господа. Ти слухаєш, що говориш Бог, і робиш так. Обійди вокруг Єрихона. Не мечом, не коп'єм, не стрілою. Возьми священні труби, возьми ковчег і обходь кругом. І кожний день роби це поразові. А на сьомий день обходь 7 раз. Я не знаю, як дивилися люди. Можливо, хто-то казав, та ми ж кожен день обходив. А що це міняється? Може, хто-то в серці своєму думав, а що робить Ісус новин? Що він так керує? Можливо, потрібно штурмувати це місце. Але йому сказав Бог, і він твердо тримався того, що Бог сказав. І коли вони обходили 7 раз, священники затрубили трубами. Весь народ воскликнув, і стіни стали падати. Історія не чула, але то було дійство Боже. Алілуя, амінь. Може, не одна була молитва. Може, не один раз ти відкривав серце перед тим небом. Амінь. Скарамелаудис. Але сьогодні Дух Божий каже, відкривай ще серце. Бо ті стіни, які стоять, вони будуть падати. Те сумнення невір'я, воно розрушиться. Скарамелаудис, знімай. Знімай обув з ног твоїх. Дай місто Духу Святому. Ано, Отче. Алілуя. Бо великий контроль Божий є на тому місці. Хвала йому. Алілуя, він. Я бачу пробиті долоні Ісуса в тому собранні. Скинія правди. Алілуя. Бог буде робити роботу, але я призиваю вас. І себе полуждаю до того, щоб предстати перед небом, Господі. Амінь. Священники, підніміть труби свої до неба. Служителя, вострубіть Богу живому на сьогодні слава. Алілуя. Дійствія Духа Святого. Ало, Отче, бо Господь собрав тебе на сіє місто. Алілуя. А ми молимося. Амінь. Thank you.
Господи, народу Твоєму. Заговори до кожної душі в тому собранні. Заговори до кожного серця. Духом Святим торкнися кожної душі. Можливо, хто перший раз прийшов сюди, слово Дух Божий торкнися. В ім'я Ісуса. Бога він іде обіс. Павла лучше, в ім'я Ісуса. Герман Павла Лукмін, величання, алілуя. Благословено ім'я Господа. Благословено ім'я Господа. Друже мій, може ти обійшов вже два рази? Обійшов життя своє, обійди ще. І коли ти обійдеш сім раз, тобі стіни рухнуть. Та тяжість, яка давить твоє серце, вона відійде. Свобода прийде від Духа Святого. Сьогодні Дух Божий сказав тому собранні, що був один чоловік, який мав велику проказу на собі, але йому потрібно було сім раз окунутися в цій річці і омитись своє тіло. Може він не раз її омивав водою, але зовсім по-другому. Не Іван. Сьогодні ти повинен окунутися. Серце чоловіка ожесточилося. Я? Хіба я буду окунатися? Хіба ті річки гірші цієї? Ні. Але коли слуги його склонили його до цього і зайшов він в воду, я уявляю собі, коли він один раз зайшов, вийшов, нічого. Знову зігнувся, знову вигринув, знову нічого. Може він подумав, а скільки раз я це буду робити? І коли він сьомий раз вийшов з води, глянув на свої руки, немає нічого. Глянув на своє тіло чисте. Друже мій, обходь своє життя, обійди раз, другий раз. Може ти щось ще забув, ще раз обійди. Очищення, Боже, на цьому місці дарує Господь. Алілуя! Дійствія Духа Святого буде робити сам вічний Бог силою своєю. Або вже віра. Амінь. Обходь своє життя. Давай місто Духу Святому. Алілуя! Скарамалаус. Алілуя! Хай Богу буде слава! Почва і сіється зерна вери, и Дух Святой ведет к потоку народ для того, чтобы окунуть волны благодати. Как происходит работа, но многие стали невидимен судьбе регломен в беспечности и ждут конца. Но Дух Святой вершит многую работу уже над сердцами. Разрыхливается почва и сеется семья. Ремену спереди тукломена падают глубоко зерна. О, вспахивайте эти борозды, ложите ровными, аминь, кремена главы бесставлена. Откройте глаза свои спящие, проснитесь, потому что приближается день избавления. А ныне Дух Святой, Он проходит по станам и народам, пробуждая полночь, полночь, дремота беспечи и уныния в народе. Но как важно, чтобы возревновали о деле моем, чтобы подняли руки в небо, чтобы народ был упорный не в том, что сегодня занят всякими суетными делами, но чтобы был упорный в том, чтобы достичь распятого Иисуса. Ибо я готов благословлять на каждом месте, ибо довольно судов моих, ибо многими путями я приходил, многими путями я говорил к сердцам народа, и стихиями, и природою, но приближается великая буря, которая потрясет строение каждого. О, как важно сегодня посмотреть, на чем устрояется дом духовный, устрояешь ли ты его на камне, ибо дано затишье, дано время приготовиться, аминь, времену Параманы глайду штанмена, что заботиться о завтрашнем дне, если сегодня попечение неба, ибо если не пролюдошь, разве уродит нива твоя, разве будет хлеб на столе, а если пошлю воды, разве соберешь по волнам его, аминь, но если прибудешь в слове и в истине, то забота будет и попечение неба, о матеря, о отцы, поднимите руки в небо, помывай судьбе регнормена,
встаньте в проломе за молодой виноградник, чтобы сошло помазание на сыновей и дочерей, чтобы пронесли огонь. Что это за шатание? Что это за влияние овец в стане народа? Аминь. Рементус парамоне глормина. Что это разноцветные одежды египетские? Разве не за одежды у карману сталмина? Я дал тебе одежду святости. Я одел тебя в белизну. Я украсил тебя дарами. Аминь. Гремен сурбереги дукломина. И ныне Дух Святой задает вопрос, кто Господен? Кто Господен? Кого послать? Аминь. Ремену стуберегла имена. О, как важно быть уравновешенным, как важно отыскать лицо мое, потому что действие на месте сием Духа Святого. Контроль в руке моей, отвес в руке моей. Аминь. И я осматриваю каждое сердце. О, как ман стуберегла имена. Если колеблется вера твоя, подойди к Голгофе. Если сердце твое истомилось, подойди к источнику, я напою его, ибо сегодня потоки посылаю на место сие. Как важно заполнить сердце хлебом, как важно положить на дни осады, ибо сегодня дано время. Не клайду сталмина, не откладывай на завтра, ибо я ныне готов благословить тебя, ибо многие души уедут отсюда полной радостью. Аминь. Для многих день сей будет памятный в жизни их дней, потому что Дух Святой вершит работу свою. Аминь, аминь. Перед красними дверима храму чоловік кривий від роду милостині просив. Шли Петро та Іван на молитву, той кривий руку простягнув до них. Срібла, золота немаю, що маю, те тобі даю. Ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи Христа. Ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи Христа. Петро взяв його за праву руку і підняв його вгору, і поставив на ноги. Той, підскочивши, пішов з ними в храм, прокружаючи, він прославляв Христа. Срібла, золота немаю, що маю, те тобі даю. Ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи Христа. Скільки в світі є кривих душею, все блукають, не знають про спасіння. Хто ж простягне їм руку тішіння? Умирають без Бога і прощення. Срібла, золота немаю, що маю, те тобі даю. Ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи Христа. Срібла, золота немаю, що маю, те тобі даю. Ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи Христа. Ім'я Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляючи Христа.
вітаю вас всіх. Слава Богу! Слава Господу! Я думаю, що ми, напевно, не будемо лякатися, якщо капелька деяка впаде на нас. Правда? Ми дуже раді сьогодні бути разом і бачити ваші лиця і спрагу по Богу. Мені не треба з вами знайомитися, тому що ми знайомі. Але я хочу сказати одну таку думку. Дух Святий є дуже, дуже і навіть дуже ніжний. Дуже ніжний. Він ніколи не вривається. Він ніколи не атакує. Він приходить по спразі людини. Якщо людина хоче бути під керівництвом, під помазанням, під благословінням Святого Духа, Дух Святий приходить. Я би хотів би, щоб це зібрання закінчилося не на мінорній, а на мажорній ноті. Я не музикант і не хорист, але розуміюся в мінорній і мажорній ноті. Мінорна нота така. Я приїхав з хворобою і їду з хворобою. Я приїхав з проблемою і їду з проблемою. Я несу і приніс на руках молитви мого сина, мою доньку, мого тата, мою маму, мою родину. І я від'їхав з проблемами. Це є мінорна нота. Я приїхав з проблемами, і я від'їхав ще з більшим розчаруванням і проблемами. Я ніколи не проповідую мінорну ноту. Я ніколи не сповідую мінорну ноту. Приїжджаючи в більше як 50 країн світу, бачачи Божі діла, Божі чудеса, Божу силу, сьогодні на землі понад 2 мільйона християн, яких покликав Господь своє царство, і Він скоро прийде, щоб забрати свою церкву. Вже немало мало залишилося, трішки, і церква на землі заспіває останню пісню «Прощай, земля, іду додому». Але я хотів би, щоб цю пісню заспівала вся твоя сім'я, вся твоя родина. А ти привів сюди свого сина, свою доньку. Ти прийшов з нуждою, з справою. Якщо ти поїдеш сюди на мінорній ноті, значить намарно ми тратили свої сили і час. Намарно ми платили свою ціну бути тут. Але я переконаний, не просто віру, я твердо знаю, що Бог приготував цей вечір або цей день. Бог приготував свою небесну програму для тебе. І я твердо знаю, що сьогодні буде не мінорна, а мажорна нота. Знаєте чому? Тому що ангели стоять по чотирьох углах цього місця. Знаєте чому? Бо Бог на небесах мав програму, мав раду, мав план, щоб тебе випустити накормленим, напоїним, сповненим, прощеним, зціленим. Це мажорна нота. Чи ти хочеш піднятися на мажорну ноту? Чи ти хочеш вийти з цього місця повністю забезпеченим? Клич і шукай Ісуса. Я буду трошки пізніше проповідувати. Зараз хочу представити моїх гостей, які є тут. Вони коротенько поділяться і привітання передадуть із тих країн, з яких вони приїхали. Ми з Америки і ми з Порто-Рико, де говорять іспанською і англійською мовою. Оксана їх переведе. Я хочу представити вам доброго мого брата, друга, з яким ми разом працюємо. В американській місії їдемо по цілому світі. Це Аксел, який зараз скаже коротеньке слово. Будь ласка. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Я вітаю вас в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. We're happy to be here with you. Ми щасливі сьогодні бути з вами. We come from a island in close to Central America. Ми приїхали із острова, який знаходиться поблизу Центральної Америки. Very far away. Далеко-далеко звідси. Maybe 30,000 kilometers. Мабуть, 30 тисяч кілометрів. And we are not here to do tourism. Ми приїхали сюди не для туризму. We are here because we work in the kingdom of God. Ми приїхали сюди, тому що ми працюємо в Царстві Божому. Yeah. Because we want to see the kingdom of God being extended all the world around. Тому що ми хочемо бачити, як шириться Царство Боже по всьому світу. That's why we're here. Через те ми приїхали сюди. And the word of God in 2 Corinthians chapter 8
І Слово Боже в другому посланні до Коринтян в 8 розділі. Paul talking to the Corinthians. Де Павло говорить до Коринтян. Told them so that your abundance will cover their needs. Говорить, що ваше велике те, що ви маєте, покриє всяку нужду. We come from a country that has a lot of abundance. Ми приїхали з країни, яка має багато процвітання і достатку. And Paul tells us that our abundance will help their needs, the needs of our brothers in other countries. А Павло говорить, що наш достаток допоможе покрити нужду нашим братам в інших країнах. But Paul did not stop there. Але Павло на цьому не спиняється. Paul said because their abundance will cover your needs also. Павло говорить, що ваш достаток покриє також і їхню нужду, і вашу нужду. And maybe we can share some financial abundance with some of the ministries here. І можливо, ми могли би поділитися і можемо поділитися із вами нашим фінансовим достатком, так як і роблять наші служителі тут. But also you and your ministries share your abundance with us. Але ви також поділитеся вашим служінням, яке ви маєте з нами. Now what abundance Paul was speaking about? Тепер про який же ж достаток говорив апостол Павло? The abundance of your faith in Jesus Christ. Це є достаток вашої віри в Ісусі Христі. The abundance of your sacrifice for Jesus Christ. Це є достаток вашої жертви для Ісуса Христа. The abundance of your commitment for Jesus. Це є достаток вашого посвячення Ісусу. That type of abundance we need in our country. Ось такий достаток ми потребуємо в себе в країні. And Paul said, I want things to be like that. І Павло каже, я хочу, щоб так воно й було. So that there will be equality in the kingdom of Jesus Christ. Щоб була рівність в царстві Ісуса Христа. So that you won't have less. Щоб ви, котрі маєте менше. And we don't have less. Щоб ми не мали менше. But we share and we have equality. Але чого ми маємо більше, ми поділимося з вами, а чого маєте ви більше, ви поділитесь з нами, і ми будемо мати рівність. That our abundance will help your needs. Щоб наш достаток допоміг вашим нуждам. So that your abundance will help our spiritual needs. А ваш достаток допоміг нашим духовним нуждам. So that there will be equality. Щоб була рівність. In the kingdom of God. В царстві Божому. I won't speak much. I would like to introduce some of my friends that come from Puerto Rico, from our island. Я не буду багато говорити, я зараз лише познайомлю вас з моїми друзями, які приїхали зі мною з Пуерто-Ріко. My brother René Pereira. Мій брат Рене Перейда. He's a pastor there in Puerto Rico. I would like him to come. Він пастор церкви там, в Пуерто-Ріко. Я хочу, щоб він вийшов. And share some quick words here with us. І сказав вам коротке вітальне слово. God bless you all. Нехай вас всіх поблагословить Господь. We are very glad to be here. Ми радіємо, що можемо бути зараз з вами. We have learned about the love of this country. Ми дізналися і побачили любов, яку має ваша країна. This is a beautiful country. У вас чудова країна. It's very beautiful people. І ви маєте гарних людей, дуже гарних людей. And we have felt your love. І знаєте, ми зустріли вашу любов, помітили вашу любов. And we want to share our love to you. І ми також любимо вас і хочемо поділитися нашою любов'ю з вами. I'm going to share a little about my testimony, 5 minutes. І я скажу своє коротеньке свідоцтво, можливо, на 5 хвилин. How do I came to the Lord? Як я прийняв Господа Ісуса Христа в своє серце? I was a professor at the Catholic University of Puerto Rico. Я був професором університету в Пуерто-Ріко. I was a professor of microbiology. Я був професором мікробіології. A director of the biology department of that university. Я був директором відділу мікробіології в цьому університеті. So that when my wife came to the Lord, коли моя жінка прийняла Господа. And she taught me about the Lord. І вона мені почала свідкувати про Господа. I just make fool of her. I just take it as a joke. Я насміхався з неї. Я просто думав, вона щось жартує. Because I thought I knew a lot. Тому що я думав, я маю досить знань, я знаю багато.
I felt that I was a professor, I didn't need the Lord. Я відчував, я професор, для чого мені Господь? But the Lord wanted to show me a different thing. Але Господь хотів мені показати щось інше. I was also a heavy drinker, I drank a lot. Я також любив випивати, я багато пив. So one day I went to a friend for have some fun and drink. Одного дня я пішов до свого друга, щоб там трохи повеселитися та випити. My wife invited me to the church. А моя жінка запрошувала мене до церкви. But I said to her, I don't go to church. А я кажу, ні, в церкву я не піду. You know, I am a professor. Я кажу, ти ж знаєш, я чоловік, я професор. And so you go to the church. Іди вже собі сама в церкву. We have a son also that he's a pastor now. Ми маємо також зараз сина в нашому сім'ї, він став пастором. But at that time he was a child. Але в той час він ще був дитинкою. And he didn't went to the church or he didn't go with me. He stayed alone in the house. І тоді мій син не пішов ні в церкву з матір'ю, ні зі мною. Він залишився сам в будинку. So my wife went to the church. I went to have some drinks of some friends. Отож моя жінка пішла в церкву, я пішов до свого друга, щоб там випити. But my son stayed alone in the home. А син наш залишився сам вдома. So when I was drinking, having some alcohol on that place. Отже, коли я собі там випивав, suddenly I felt that my son was in danger. Я якось відчув своїм нутром, що мій син був в небезпеці. I have never experienced that before. Я ніколи такого відчуття не мав. I couldn't explain what I was feeling. І я не можу пояснити словами, що я саме відчував. I just knew that something was happening at my home. Але я знав, що щось не так відбувається в мене вдома. So I told my friend, I think I have to go because I'm concerned about my son's security. І я кажу своєму другу, я мушу піти, тому що я думаю, що мій син в небезпеці. He told me, keep drinking, stay drinking, don't forget about that. That's in your mind. А він каже, та забудь про це, давай далі будемо собі пити. But I couldn't resist. My wife was praying for me in the church. Але я не міг ніяк протистояти, тому що в цей час жінка моя молилася за мене в церкві. I didn't know that. Я ще не знав про це. But I knew that something was telling me in my heart that my son was in danger. I have to go back home. Але я знав, що щось в моєму серці кидало мені виклик, що мій син в небезпеці, і я мусив іти додому. So I couldn't resist anymore. I told my friend, I'm leaving, I'm going back to my home. Отож, я вже не міг чинити опору собі. Я сказав своєму другу, все, я йду додому. So I got in my car. Отож, я сів в машину. To cross the city, the other side, to the other side of the city. І я почав їхати в іншу сторону міста. I was nervous because I felt that something was happening in my home. Я був весь такий, я дуже нервувався, тому що я відчував, що щось відбувається вдома. Я під'їхав. I drove very fast and I stopped in front of my home. Отож, я під'їхав і зупинився перед будинком. When I looked to my home, two thieves were breaking through a window in my home. Коли я подивився, дві ноги стирчали через моє вікно. My son was screaming because he has saw the thieves. Мій син просто верещав, тому що він побачив злодіїв, які вірвалися в цей будинок мій. I had a gun because I was a hunter. I had a gun and they have seen my gun. Я мав таку рушницю, це була охотнича рушниця, і вони побачили цю рушницю. So they want to go to the gun and they want to possibly they were going to hurt my son to stop him by jamming him. І знаєте, вони купили цю рушницю, і я не знаю, що б вони зробили, можливо, вони б і вбили мого сина, щоб він не кричав і не щиняв шуму. So when I stopped and I got out of my car, the thieves start running. І от коли я під'їхав машиною, вони почули цей звук машини, вони почали втікати. Then I felt the voice of the Lord. І тоді я сам відчув голос Божий. He was telling me. Господь сказав мені. You don't love me. Ти не любиш мене. You don't care about my son. І ти не піклуєшся про мого сина. I gave my son for you on the cross. А я свого сина віддав за тебе на хрест. You don't care about that. І я його не пожалів. I'm saving your son now. І тепер я спас і твого сина. So that you'll serve me the rest of your life. Для того, щоб ти служив мені до кінця свого життя. I couldn't resist the love of the Lord. І я не міг уже чинити опору любові Божій. I was very proud. Знаєте, я був дуже гордим.
I felt there was something because I was a professor. Я відчував, що я є хтось, тому що я був професором. But my life could be destroyed in 5 minutes. Але знаєте, моє життя могло бути зруйноване за 5 хвилин. And I learned that I have to be humble in the front of the Lord. І я навчився, як покоритися перед лицем Бога. After that I gave my life to the Lord. І після того я віддав своє життя Господу. 2 years later I was resigning from my profession. І через 2 роки я подав відставку із професорства, з професоратури. To become a pastor. І я став пастором церкви. Until this day. І зараз до цього часу я і служу там. That was 25 years ago. Це було 25 років тому. Have been the best 25 years of my life. І з того часу я провів 25 років найкращого життя. Це були найкращі роки мого життя. Nothing is better than serving the Lord. Немає нічого кращого, ніж служити Господу. I praise the Lord. Я славлю Бога. Because he loved me so much. Тому що він мене так полюбив. Although I was not loving him. Хоча я його тоді ще не любив. His love was bigger. Його любов була більшою. Than my pride. Ніж моя гра. God bless you. Нехай вас всіх поблагословить Господь. Я пам'ятаю, я проповідував в цій церкві, де я і пастор Рене в Порто-Ріко. Більше як 2000, можливо, 3000 людей. Ви чули його свідоцтво, як він був молодий. Закінчив університет і був професором. Перспектива була велика. Усміхався світ з правої і з лівої сторони. Але Господь зупинив професора, бо він не дивиться, на якому ти рівні виховання, інтелекту або ж навчання. Який ступінь докторський ти маєш. Він дивиться на серце людини. І він спас його і покликав за ним. Зараз я хочу вас познайомити з пастором дуже гарним. Огняний проповідник, пастор з Америки, він також зараз скаже слово. Ну що, будемо розходитися чи продовжуємо? Продовжуємо? Значить, цей пастор вислав гроші і в Рівненській області побудували 2 молитовні будинки. Вислав гроші, купили матеріали і минулого року десь понад 15 братів з його церкви приїхали, цілий день працювали, а вечором проповідували. І він знову приїхав до нас. Але він гарний проповідник, добрий пастор. Please. Слава Богу! Слава Богу! It is God that sends the rain from the sky. Знаєте, це Бог посилає дощ з неба. And it is the same God that is promised in the last day. Це той Господь, що пообіцяв в останні дні. To pour out of his spirit upon all flesh. Пообіцяв злити в останні дні Дух Святий на кожне тіло, на кожну плоть. Would you agree with me today? Чи погодитеся ви з цим зі мною сьогодні? That God might send an outpouring in this village. Що Бог може злити свій вогонь і Дух Святий на все це село. That he might not only saturate us with the beautiful rain from heaven. Він не просто посилає такий природний дощ, гарний дощ з небес. But he might saturate us with the Holy Ghost and fire. Але він посилає і може послати зараз вогонь Духа Святого. Amen. I would like to speak to you today very quickly from the book of St. John. Я хочу дуже швидко поговорити з вами про друге послання Івана. Chapter 6, verses 5 through 12. Ні, це Євангеліє від Івана, 6 глава, 12 вірш. As we were traveling over the nation of Ukraine the last few days, ці останні 2 дні ми подорожували по Україні. I noticed all of the beautiful fields and the rich soil of this nation. І я помітив, які багаті поля і який багатий ґрунт у вас тут. And I began to imagine how beautiful it must have been a few months ago when the wheat harvest came in. І я думаю, як тут, мабуть, було гарно, коли ви збирали жнива. And God brought in the precious grain of the earth. І Бог дав і зростив чудові зерна із землі. And I began to think of this scripture as I looked over those fields. І коли я подивився на всі ці поля, я почав роздумувати над цим місцем із священного писання. Slavik told me that the Ukraine used to be called the breadbasket of the Soviet Union. Slavik казав, що колись Україна вважалася житницею світу. And I began to think of the bread of the Lord. І я почав роздумувати про хліб Господній. Could you read that scripture? На тому місці много трави, і так возлегло людей числом около 5000. Ісус взяв хліби і воздав благодарення, роздав ученикам, а ученики, возлежавши, также і риби, сколько хто хотів. І коли насытились, то сказав ученикам своїм: «Соберіть оставшиеся куски, щоб нічого не пропало».
I have read this scripture very many times. Я дуже багато разів перечитував уривок із цього священного писання. And one thing has always stood out from the word here. І завжди мені я роздумував над одним таким місцем. Why did Jesus command that the pieces of the bread be picked up? Чому ж Ісус наказав, щоб зібрали остатки хліба? He had just made enough bread to feed 5,000 people. Він же ж дав достатньо хліба, щоб нагодувати 5,000 людей. And yet he wanted them to pick up all of the pieces. Але він все-таки хотів, щоб вони зібрали те, що лишилося. I brought a piece of bread with me today. Я приніс шматок хліба сьогодні зі мною. And I began to look at the bread and all of the little pieces that the little children had eaten and dropped. І я почав роздивлятися на хліб і думаю, як багато дітей просто розкидають хліб, а там не доїли і шматок кинули. If your children are like mine, when they eat the bread, they tear off the ends and eat the middle. Якщо ваші діти такі, як мої, мої діти тільки з'їдають м'якішку, аж скоринку залишають. And I wondered, why would Jesus want a little piece of bread like this? І я сказав, для чого Ісусу такий маленький шматочок хліба? Could he not make enough to feed another 5,000? Хіба він не може дати ще достатньо хліба, щоб нагодувати ще 5,000. But I began to see something in that word. Але я почав бачити щось в тому слові. Jesus said, pick up all of the pieces. Ісус сказав, позбирайте всі шматки. That none of them be lost. Щоб жоден з них не загинув. And I began to understand something from the word of God. І я почав розуміти щось із слова Божого. God sees something precious. Бог побачив щось дорогоцінне. In what people do not see. Що люди не бачили. God sees something worthy in a little piece of bread. Бог побачив щось достойне в маленькому шматочку хліба. That men would drop to the ground. Ці шматки люди кидали на землю. And would walk upon. І вони по них ходили. And in that moment the Lord spoke into my heart. І в той момент Бог промовив до мого серця. And he said, you tell my people. І він каже, скажи моєму народу. That I am a God that never wastes anything. Що я є Бог, який нічого ніколи не загублює. Everything is precious in my eyes. Все є дорогоцінне в моїх очах. And I began to think in the word of God. І я почав роздумувати над Словом Божим. How did the Lord Як ти, Господи, commanded Israel not to pick up too much of the manna? Ти наказував ізраїльтянам, щоб вони не збирали занадто багато манни. But only eat enough for that day. Але тільки достатньо, щоб вистачило на один день. Because it would go to waste. Щоб не змарнувалася ця манна. Because God never wastes anything. Тому що Бог ніколи нічого не тратить. And then I began to think in my heart of Romans 8:28. І тоді я почав роздумувати над посланням до Римлян 8 главою 28 віршем. Which says that all things work together for good to those who love the Lord. Там де сказано, що все спрацьовує на благо для тих, хто любить Господа. And are called according to his purposes. Згідно для тих, хто покликані до його цілей. Can I tell you today that the Lord would say to you? Чи можу я вам сказати те, що Господь сказав би для вас? That even though many times bad things have happened in your life, хоча в вашому житті багато чого поганого відбувалося, that many times you have been broken through poverty, можливо, багато разів вас зламувала ваша біднота, maybe through alcohol, можливо, через алкоголь, maybe through many other things, чи через багато інших речей. Can I tell you today that God says that your life is not wasted? Але сьогодні Господь каже, ваше життя не було змарнованим. But he has the ability to take all of the pieces. Він має спроможність зібрати всі шматки, все позостале. And put them back together. І скласти їх назад докупи. And make something wonderful out of your life. І зробити щось прекрасне із вашого життя. I thought about the great man Moses. Я розмішляв про великого мужа Божого Мойсея. How that as a little boy he had to be put into the river and separated from his family. Як він, будучи маленьким хлопчиком, був кинутий до річки в кошику. And he was left there and he was taken into Pharaoh's house. А потім його забрали в дім фараона. And for 40 years he lived there. І він жив там 40 років. Until he one day his heart being broken over the needs of his people. Аж поки в один день його серце не почало розриватися, тому що він побачив нужди народу свого. He killed an Egyptian. Він вбив єгиптянина. And he had to flee into the desert. І він мусив був втікати в пустелю.
And for the next 40 years. І на протязі 40 років. He was alone and he was broken. Він залишався один. Він був повністю зламаний. He had wanted to deliver his people. Він так хотів звільнити свій народ. But instead he was now an old man. Але замість того він уже був в такому преклонному віці. He was all alone. І сам з собою. Until he came to a bush. Аж поки він не підійшов до куща. And in that bush was God. А сам Бог був в тому кущі. And in that moment God took 80 years of brokenness. І в той час Бог взяв цих 80 років того зламаного життя, яке мав Мойсей. And he put all the pieces back together. І склав всі шматочки докупи знову. He began to send Moses then. І він почав бачити Мойсей тоді. Back into the land of Israel. Він повернувся назад по свій народ, щоб завести їх в землю ізраїльську. To bring his people out. Щоб вивести цей народ. You may be old here today. Можливо, ви сьогодні вже теж старша людина. And many things may have went wrong in your life. І можливо, у вашому житті було всякого того, що ви не хотіли. And now you just wait to die. А тепер ви просто вже чекаєте своєї смерті. But can I say to you, але я хочу сказати вам, God still has a plan for your life. Бог і зараз має план для вашого життя. God has not lost one piece of your life. Бог не залишить і дарма не змарнує жодного шматочка вашого життя. He can still put your life back together. Він і зараз може скласти ваше життя докупи. When I was a little boy, коли я був малим хлопцем, I had something very precious that my father gave me. У мене була одна дорогоцінна річ, яку дав мені мій батько. And one day I dropped it on the floor and it broke into a million pieces. І один день я його просто уронив, і ця річ розсипалася на мільйони дрібненьких шматочків. To look at it, it was of no more value. Якщо поглянути на це, на ці шматочки, це вже не було нічого, вони не варті були. But it was precious to me. Але вони мені були дорогоцінні. So I got in the floor and I picked up all of the little pieces. Тому я склонився на підлогу і зібрав все до маленької частинки. And I put them in a box. І склав їх в коробочку. And I said in my heart, maybe someday. І я сказав в своєму серці, можливо, настане такий день. I will meet someone who can put the pieces back together again. Я зустріну когось, хто зможе всі ці шматочки скласти докупи. Maybe your life is like that. Можливо, так само розпорошене чи розбите ваше життя. Maybe you're broken. Можливо, ви зламані. But I know a master. Але я знаю господаря. Who can put the pieces back together again. Котрий може скласти ці шматочки докупи знову. He can restore your life. І може оновити ваше життя. He can bring healing into your life. Він може дати зцілення в ваше життя. He can bring joy back to you. Він може повернути вам втрачену радість. He can give you hope even though you're hopeless. Він може дати вам надію, хоча ви не маєте зараз жодної надії. Your life is not too broken for God. Для Бога ваше життя не є занадто зламаним. Your life is not too broken for him to put back together again. Ваше життя не є занадто зламаним для Бога, щоб скласти його докупи знову. There was a little woman one time. Була собі одного разу маленька така жінка. Her life was a mess. І її життя було в повному безпорядку. She had been married 5 times and now was living with a man. Вона була одружена з 5 чоловіками, а тепер жила ще з одним чоловіком. No one would speak to her. Ніхто з нею не хотів розмовляти. When she would walk down the street, people would whisper and call her names. Коли вона йшла по вулиці, люди тільки шепотіли про неї і називали її ім'я. She had no hope, she had no joy. В неї не було ні надії, ні радощів. But the Bible says that in the middle of the day. Але в Біблії сказано, що серед дня. She went to the well to gather water. Вона пішла до колодязя, щоб взяти води. And sitting at the well was a man. І ось біля цього колодязя сидів чоловік. Whose name was Jesus. Чоловік на ім'я Ісус. I've always wondered why Jesus would sit on the side of a well. Я завжди задавав собі таке запитання. Чому Ісус сидів біля колодязя? Maybe stand in the rain like we are today. Можливо, стояв в дощ, так як ми сьогодні стоїмо в дощі. And wait on one little woman. І чому він чекав на жінку, яка має прийти, цю маленьку одну жінку? He could have been preaching that day to thousands. Можливо, в той день він міг би проповідувати тисячам. But he chose to sit on a well. Але він обрав, щоб сидіти біля колодязя. And to wait on one little woman. І чекати на одну маленьку жінку. Do you know why Jesus did that? Чи знаєте ви, чому Ісус зробив так? Because even though everyone else
else said that woman is no good. Тому що коли всі, навіть всі люди відвернулися від цієї жінки і сказали, що вона погана. Jesus said she is precious in my eyes. Ісус сказав, вона дорогоцінна в моїх очах. She is something that I treasure. Вона є тим, що я ціную. I know her life is broken and in many pieces. Я знаю, що її життя розбито на багато частин. But I have the ability to put her life back together. Але я спроможний скласти її життя докупи знову. And in one moment. І в одну мить. Just like this. Просто в одну мить. Just like this. В одну мить. Jesus took 30 years of a broken life. Ісус забрав 30 років розбитого життя. And he put them all back together again. І склав це життя докупи знову. But that's not what I really love about this story. Але не це мені навіть подобається в цій історії. What I really love is what happened next. Що мені подобається, це те, що відбулося пізніше. For the Bible says that one woman. Тому що в Біблії сказано, що ця одна жінка ran back into her village. Побігла назад в своє село. And she began to say, come. І вона почала казати, прийди. And meet a man. Прийди і зустрінь чоловіка. Who can put your life back together. Який може знову скласти докупи твоє життя. Come and let me take you. Прийди. Я тебе хочу завести туди. To someone who can show you all the pieces. До того, хто може скласти докупи всі шматочки. And the Bible says that all of the people. І в Біблії сказано, що всі люди. Who had talked about her. Які говорили і шепотіли про неї. Who had laughed at her. Які насміхалися з неї. Who had made fun of her. Які жартували з неї. When she came and grabbed them by the hand. А вона прийшла і взяла їх за руки. They followed this one prostitute. І вони послідували за цією одною розпутною жінкою. This one broken woman. Цією однією жінкою із зламаним життям. The whole city followed her back out. І все місто послідувало за нею. Hallelujah. Hallelujah. To meet a man. Щоб зустріти чоловіка. That can put your life back together. Який може скласти життя знову назад докупи. Somebody has told you that you're no good. Можливо, хтось сказав вам, що ви погана людина. Someone has told you that you're just a drunkard. Можливо, хтось сказав, що ви п'яниця. That your life will never make anything. Що ваше життя, з вашого життя вже нічого не буде. Але я хочу сказати вам сьогодні. Follow me today. Слідуйте за мною сьогодні. And I will take you to a man. І я заведу вас до чоловіка. Who will put your life back together. Який може скласти ваше життя знову. Oh, can I go on for just a moment? Як би я хотів зараз прийти. Let me tell you about another man. Я хочу вам розказати ще про одного чоловіка. The Bible says he was full of 2,000 demons. В Біблії сказано, що він був сповнений 2,000 демонів сиділи в ньому. He lived in the caves and the chains would not hold him. Він сидів в печерах, його сковували ланцюгами і ланцюги не могли втримати його. I do not know what had happened to that man. Я не знаю, що сталося з цим чоловіком. I do not know what had driven him to the state that he was in. Я не знаю, що привело його до такого стану, в якому він знаходився. But then he met a man named Jesus. Але коли він зустрів чоловіка на ім'я Ісус. Yes. And just like that. І просто в одну мить. Just like that. В одну мить. In a moment of time. В одну хвилину. God did. Бог зробив. What chains could not do. Зробив те, що не могли зробити окови. God did what no man could do. Бог зробив, що жодна людина не могла зробити. He set that man free. Він звільнив того чоловіка. God likes the hard things. Бог любить те, що є важке. Some of you may have loved ones that you see no hope in. Можливо, хтось з вас має своїх близьких, які вважаються, ви думаєте, що вони пропащі. But God is still able. Але Бог може зробити свою працю. To save them. Щоб спасти їх. And to set them free. І щоб звільнити їх. Can I tell you about one other thing? Пам'ятайте про одну річ. There was a little woman one time in the Bible. В Біблії була ще одна така жінка. Caught in the very act of adultery. І вона була схоплена на гарячому. Коли вона була займалася прелюбодіянням. And they came and dragged her to Jesus. Її привели до Ісуса. They threw her down at his feet. І вони кинули її до його ніг. And with stones in their hand they said, Jesus. І вони вже мали навіть камені готові, щоб каменувати її. І вони сказали, Ісус. Moses' law says she must be stoned. Закон Мойсея каже, що ця жінка має бути вкаменована. What do you say? А що скажеш ти? The Bible says then that Jesus began to kneel down. І в Біблії сказано, що Ісус схилився на коліна. And in the sand he began to write with his finger. І почав писати своїм пальцем щось по піску. The Bible does not say what he wrote in the sand. В Біблії не сказано, що він сам
саме писав. But I just think he might have written this. Але я думаю, він міг писати би це. God send me the pieces. Бог прислав мене до розбитих шматків. To this woman's life. В життя цієї жінки. So I can put her back together. Щоб я міг його скласти докупи знову. And you know the end of the story, he said rise. І ви знаєте, що сталося в кінці цієї історії? Він сказав: "Встань". Your accusers are gone. Ті, хто звинувачували тебе, вони пішли. Neither do I condemn you. Також не засуджую тебе і я. 37 years ago. 37 років тому. I was 7 years old. Коли мені було 7 років. Late one evening my father came home from work. Пізно ввечері прийшов мій батько з роботи. He walked through the door and I ran to jump in his arms. Він вийшов в двері, я прибіг, щоб скочити йому на руки. But before I could get there, my father dropped dead. Але перед тим, як я це зробив, мій батько впав мертвим. My life was shattered. І моє життя потряслося. My heart was broken. Моє серце було розбите. My mother then had to leave the home and work several jobs to support four children. Моя мама мусила була залишити дім і працювати на декількох роботах, щоб четверо дітей прогодувати. So from the time I was 7 on through life, things I lived really by myself. Тому із 7 років і до цього часу я справді, я думав, що я жив сам по собі. I ran around with kids that took drugs and drank alcohol. І я бігав з дітьми, які вживали наркотики. But when I was 18 years old. Але коли мені було 18 років. I met a man named Jesus. Я зустрів чоловіка на ім'я Ісус. My life was broken. Моє життя було розбите. But just like that. Але просто в одну мить. Just like that. В одну мить. Just like that. В одну мить. God took 18 years of a broken heart. Бог забрав 18 років зламаного життя. And put them all back together again. І склав це життя докупи знову. I should be in jail today. Я, можливо, був би в в'язниці сьогодні. I should be a drunkard like many of my friends are. Я би був наркоманом, як і більшість тих друзів, які були тоді. Maybe I should be in hell tonight. Можливо, я вже був би в пеклі сьогодні. But I am in the nation of Ukraine. Але я тут, в Україні. And I am preaching the gospel of Jesus Christ. І я проповідую Евангелію Ісуса Христа. Because God looked at a little boy. Тому що Бог поглянув на цього малого хлопця. The people said would never make anything. Люди про нього казали, з нього нічого доброго не виросте. And God said, Raymond Hardy. І Бог послав мене Раймонда Харді. You are precious in my eyes. І він сказав, ти, Раймонд Харді, ти дорогоцінний в моїх очах. And I have all the pieces to your life. І я маю всі шматочки, щоб скласти докупи твоє життя. I don't know you today. Я не знаю, хто ви є тут, присутній на цьому місці. I don't know what you've been through in your life. Я не знаю, через що вам прийшлося пройти з ваше життя. But I must tell you. Але я маю сказати вам. That God has every piece. Бог має кожний шматочок. Every heartache. Він знав кожну вашу біль. Every pain. Вся те, що вам боліло. He has not lost one piece of your life. І він не загубив жодної частинки вашого життя. Yes. And if you will bring those pieces today to God. І якщо ви принесли всі ці шматки сьогодні перед Богом. He will put your life back together. Він складе ваше життя назад до купи. And he can do to you what he did for the little woman at the well. І він може зробити для вас те, що він зробив для малої жінки, що стояла біля колодця. He can send you back into this village. Він може послати вас назад по ваших селах. І ви можете привести інших до цієї церкви. So that God can put their lives back together too. Щоб Господь також склав докупи і їхнє життя. Today you are precious in the eyes of God. Сьогодні ви є дорогоцінними в очах Божих. You may think you have been forgotten by the world. Можливо, ви думаєте, весь світ забув про мене. But I tell you, God will never forget you. Але я скажу, Бог ніколи не забував про вас. Because he loves you so much. Тому що він любить вас так сильно. That he sent his only begotten son. Що він послав свого сина єдинородного. That whosoever should believe in him. Щоб кожен, хто вірує в нього. Should not perish. Не загинув. But should have all the pieces put back together again. Частинки, які б склалися разом докупи. If you're in this crowd today, якщо сьогодні ви знаходитесь тут, and your life is broken, і якщо ваше життя зламане, you need to meet Jesus. Ви маєте потребу в тому, щоб зустріти Ісуса. Come on, let me take him to you. Я вас запрошую зараз, прийдіть до Ісуса. Come right.
right now. Приходьте зараз, хто потребує допомоги. And let me bring you to Jesus. І я хочу, щоб ви разом зі мною прийшли до Ісуса. Do you need Christ today in your heart? Чи ти хочеш і потребуєш Ісуса в твоє серце сьогодні? Is your life broken without God? Якщо твоє серце сьогодні розбито перед Богом? I want you to raise your hand right now. Я хочу, щоб ти підняв зараз свою руку, хто нуждається в Ісусі. Lift it up high where I can see it. Щоб я хочу бачити вашу руку. I see your hand. Lift it up high Ісуса. Where I can see it. You need Jesus today. Ти потребуєш Ісуса сьогодні в своє серце, в своє життя. I want you, if you can, to come through this crowd. Я хочу, щоб якщо ти можеш, прийди сюди допереду, ми будемо молитися за тебе. Bring your life to Jesus today. Відсмий своє життя до Ісуса сьогодні. He's waiting on you. Він чекає на тебе зараз. І не жди, йди будь рядом далеко від Ісуса, йди зараз. Приходь зараз. Come now. Приходь зараз. He's waiting on you. Він чекає на тебе зараз. Put the pieces back together. Щоб твої частинки були разом. Приходьте до Ісуса. Приходьте до Ісуса. Він кличе вас. Ми молимося. Продовжаємо молитися. Іде боротьба за спасіння людей, за душі людей. Вас кличе Ісус зараз. Вас кличе Дух Святий. Приходьте, дорогі брати і сестри. Діти Божі. Можливо, мама, тато за тебе молилися колись. А сьогодні час спасіння. Бог прийде до твоє серце. Іди до Ісуса. Швиденько приходьте. Підніміть свою руку. Вас були прошу. І приходьте сюди напереду. Приходьте. Приходьте швиденько, швиденько. Залишайте ваше місце. Приходьте, хто хоче прийняти спасіння. Хто потребує паприка на Ісуса. Сьогодні Ісус хоче змінити ваше життя. Змінити вашу долю. Приходьте до Христа з Назарета. Ще приходьте. Дайте місце, дайте дорогу. Проходьте швиденько, швиденько, швиденько. Ще є люди, яким сьогодні треба спасіння. Сьогодні на вас чекає небо. Гарне небо, яке усміхається милістю своєю спасти твою душу, спасти твою долю, спасти твоє життя. Іди до Ісуса. Проходьте, люди, дайте місце, дайте дорогу. Дайте дорогу, ще проходьте. Хлопці, дівчата, тато, мама, хто б ти не був, тебе кличе Ісус. Люди стоять на колінах, не дивляться, що земля мокра. Вони падають перед Христом. Немає кращого насолодження бути з Ісусом, бути з Духом Святим. Ава, Отче! Кирбатопеляндес, алілуя! Алілуя! Ще є багато людей, яким треба спасіння, яким треба капля крові. Тато і мама молиться. Ця площа молиться перед Богом. Ще є багато людей. Проходьте, проходьте швиденько. Зайдіть крідів. Проходьте і між рядом. Рядами вам дадуть місце. Дайте дорогу. Дайте дорогу пройти допереду. Прийняти спасіння, прийняти Господа. Алілуя, слава. Слава. Ще є багато людей. Ще хто хоче прийняти спасіння. Прийняти Господа в своє серце. Підніміть свою руку. І проходьте сюди швиденько. Швиденько. Можливо, ти сьогодні був дитиною-відступником. Бог сочетався з тобою. Бог тебе ключе до себе. Я прошу зараз усіх ще уваги. Прошу вас всіх уваги. Люди стоять на колінах. Пройти є дуже важко. Але ти мусиш прийти допереду. Ти мусиш визнати себе перед людьми і Богом. Завтра висушиться твоя одежа. Завтра ти висохнеш, сьогодні ввечері. Але душа твоя буде мокра від дощу благодаті. Серце твоє буде мокре від крові Ісуса. Сьогодні є багато людей, молодих і старших, які гріх, диявол, горілка, наркотики, сексуальна розпутність мучить на дорозі і немає спокою. Гріх мучить. Іди до Ісуса. Хто потребує сьогодні каплю крові від Господа? Хто хоче прощення? Я знаю, багато людей є. Підніміть свою руку. Підніміть свою руку, щоб ви побачили. Підніміть вище, вище. Важко побачити. Проходьте сюди швиденько, хлопці і дівчата. Швиденько. Проходьте. Під час молитви, коли народ Божий кличе до неба. Проходьте сюди швиденько. Протискуйтеся, вам дадуть місце. Вам дадуть дорогу. Хлопці і дівчата, проходьте. Вам треба каплю крові. Ніхто не бачив, що ти чинив в житті своєму. Ніхто не бачив твого життя, твоєї долі. Бачив Ісус.
і він кличе тебе сьогодні. Проходь сюди допереду, швиденько. Ще є багато людей. Дух Святий каже, багато людей. Можливо, в тебе тата і мама є віруючі. Але ти ніколи не зустрічався з Ісусом. Ти ніколи не просив у нього прощення. Проходь зараз сюди. Швиденько проходь сюди на це місце. Швиденько. Молоді дівчата, хлопці, проходьте. Швиденько, не бійтеся, не стидайтеся, проходьте. Камон, проходьте, камон. Ще є багато людей, ще є багато людей. Проходьте швиденько. Молоді дівчата, хлопці, можливо, у вас тато і мама, кажете, християни, але ви ніколи не приймали спасіння. Вас кличе Ісус Христос. Алілуя, слава Йому. Ще є багато людей. Проходьте швиденько. Швиденько, залишайте ваше місце. Проходьте сюди, хлопці, дівчата. Дайте дорогу, ще. Проходьте, швиденько. Приходьте сюди, а ми продовжуємо молитися. Я був в Африці, там було 500 000 людей під зонтиками. 5 годин зібрання, ніхто не пішов з того місця. Люди стояли, листина Божа діяла. Господь здоровлював, очі получали сліпі, бачили. Духа німи починали говорити. Дощ благодаті Божий, яка здається на серце твоє, на життя своє, на дом твій. Ми продовжуємо молитися. Іде зараз боротьба. Іде боротьба. Боротьба за душу людей. Ще є багато людей. Проходьте. Спасіння – саме більше чудо на землі, яке може бути тільки. Ще є людей багато. Проходьте, хлопці, дівчата. Проходьте ще сюди. Проходьте. Ще є люди. Very hard work. Ще є багато людей в залі, які потребують спасіння. Каплю крові Ісуса, щоб помитися. Каплю крові Ісуса. Ви хочете прощення. Ви не можете звільнитися. Ви не можете вийти на волю. Ви в тюрмі. Ви не можете дати волю в своєму житті. У вас кандали на ваших руках. І ви не можете вільно дихати на землі. Жінка плаче. Діти плачуть. Хто допоможе? Я той, який нахилився на тобою зараз. Ім'я йому Ісус! Алілуя! Реймон говорив, 7 років мав маленький хлопчик. Тату відкриває двері. Він кидається тату на руки. А в той момент тато падає мертвим. 7 років без тата. Але небесний батько прийшов його життя. І він дякує Богу, бо тата буде бачити на небесах. Батоклян, де Дух Святий, пройди по стану народу Божого. Спаси людей для тебе, де слави твоєї. Алілуя! Алілуя! Небесний батько протягує руки свої, падає його руки. Продовжуємо молитися кликати до Ісуса. Ще є багато людей. Ви потребуєте прощення від Ісуса, ідіть сюди швиденько. Молимося за тих людей, що вийшли на перерву. Молимося. Піднімемо голос молитви. Молимося до Ісуса. Голосно молимося, голосно. О, Дух Святий, ми просимо тебе, ім'я твоє, нехай спаде милість твоя до людей, які впали зараз на коліна. На тих, які ще не вийшли сюди. Спаси людей, Боже. Спаси наші сім'ї, наші родини. Спаси наших дітей. Спаси наших сусідів, Україну, Білорусію. Сьогодні там вибори президента. Просимо тебе, Ісус, спаси той край. Ава, Отче, продовжуємо молитися. Дух Святий проходить між станом народу Божого. Продовжуємо кликати до Христа з Назарету. Алілуя. Зараз ніколи є гарний шанс молитися. Зараз ніколи є гарний час кликати до Ісуса. Звич до Нього, клич до Нього. Ще проходить один хлопчик маленький. Хоче молитися до Ісуса. Ще хтось є. Продовжуємо молитися. Церква Божа, закрий свої очі. Підніми голос до неба. Алілуя! О, Дух Святий, поміж! Дух Святий, пройди! Алілуя! Слава! Алілуя, Глори Ісус, алілуя! Слава тобі, Ісусе, слава Духу Святому! Тато і мама, зараз його прославляй! Ми стоїмо під сонтиками, а ця молодь сьогодні пала на коліна! Ісус, Син Божий, падав на коліна в Гефсиманському саду! Алілуя! Прослав його, прослав! Діти Божі, зараз буде молитва за зцілення! Молитва за зцілення! Can you come and lay hands and pray for these people?
Аллилуйя! Аллилуйя! Станьте, будь ласка, на ваші ноги! Станьте на ваші ноги! А наші пастори положать руки на вас! Будуть молитися за вас! Брати і сестри! Вам всі це не видно! На таку картину, яку ми бачимо зараз, не намалює ні один художник світу. Деякі картини продаються за 20 мільйонів доларів. 20 мільйонів доларів за таку картину. Але така картина ніякими красками не намалюється. Тому що така картина була намальована на Голгофі крові Ісуса Христа, Сина Божого. Алілуя! Алілуя! Чи є в тебе слава Богу? Чи є в тебе алілуя? Прослав Його, Сон Святий! Прослав Його, чадо Боже! Прослав Його, відкрий свої уста! Відкрий своє серце! Відкрий своє бажання! Прослав свого Бога! Алілуя Йому! Алілуя! Арба Фалемана Лабашан Телевелегендис! Алілуя Мі! Алілуя Мі! Наші служителі зараз моляться за тих людей. Я вам щось скажу. Хтось приїхав на це місце із сахарним діабетом. Хтось приїхав на це місце із скривленим позвоночником. Хтось приїхав сюди з раковою хворобою. Хтось на рака хворий. Хтось приїхав сюди з розбитим серцем. Але Господь приготував свої лікарства. І зараз помазаний Божий брат Дмитрий буде молитися. Ми будемо кликати в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса будемо командувати сатані, давати команду хворобі, залишити це місце, залишити цю площу. І ти геть, і ти будеш здоровий. Ти будеш здоровий в ім'я Ісуса, Ава Отче. Але Бог хоче підготувати твою віру. Підготувати твоє серце, щоб пролити потік благодаті. Чи ми можемо зараз за 5 хвилин, так як в Африці. Я був в Африці, я бачив, як 450 таких відьм і чародіїв прийшло. 450. І вони стали спереду. І вони чарували, гадали, руками махали по мішатні евангелізації. І коли євангеліст піднявся на платформу, а там було більше як 400 тисяч людей. І він взяв мікрофон, а йому сказали, спереду стоять не християни, а 450 чалклунів і гадателів. І вони прийшли помішати евангелізації. Він усміхнувся, взяв мікрофон і сказав одне тільки слово «Алілуя». Одне тільки слово «Алілуя». І тоді 500 тисяч людей, як підхопило це слово «Алілуя», і воно переросло в молитву, яка длилася півгодини. Під ця час цієї молитви на костелях люди були кидали. Сліпі прозривали, з колясок вставали. 450 чаклунів і гадателів почали стукатися ноги їхні. Вони попадали з сили Божої на землю. Підійшли до тої євангелисти і кажуть, помолися, бо твій Бог сильніше нашого Бога. Давайте ми зробимо так, як я бачу в Африці. Хоч декілька хвилин скажемо алілуя, алілуя. Побачите, як сила Божа зійде, як сила не спаде, як благодать Божа повіє. Алілуя! Аллилуйя, аллилуйя, слава, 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 слава Божа!
три мені зцілення. А попробуй ще, попробуй ще. Коли Дух Святий сходить, то більше як атомна станція. Дух Святий працює, алілуя. О, алілуя. Народ Божий, прославши Його. Прослав і Боже, слава Тебе наповнич. Ти може слава пуститься на Тебе. Слава Отче, алілуя. Кербенегеудис, алілуя, слава. Слава, слава. Слава, так мало слави Богу. Я так люблю, коли люди славлять Бога. Я так люблю, коли вони дають йому алілуя. Алілуя. Брати, ми три готові молитися зараз разом. Відводити. Але ще Господь тримає хвильку. А ну давайте ще попробуємо, щоб це облако повернулося ще одне. Посилає Ілія, каже, йди. Іди до моря, подивися, чи я там хвара. Сім разів. Пішли перший раз. Попробуємо ще раз. Скажемо, як нам закриття. Алілуя! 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 Нехай слава Божа зійде! Підніми голос молитви. Підніми голос молитви від серця. Нехай сила Божа спуститься. Нехай слава Божа зійде! Нашого Господа. Отступати нам нікуди. Амінь. Нам тільки треба йти вперед. Алілуя. Амінь. Ми зараз зробимо шаг віри вперед іще. Амінь. Алілуя. Я знаю, що милость Божія коснеться багатьох душ, сердець наших. Слава Ісусу! Алілуя нашому вічному Богу! Амінь! Алілуя! Алілуя! Я була сказана вже братом Славіком, бо хто має цю хворобу, бо хто має які немощі, майже хто має які недостатки в тілі, бо хто й ледве стоїть на своїх ногах. Сьогодні рука Господня казує за тебе. Амінь! І вже касається тебе. Алілуя! Алілуя! Я хочу, щоб у тим ці молитві, брата, сестро, де твоя хвороба є? Де ти хворієш? Де тобі хворе місце? Алілуя, амінь, або отче. Де тобі вже вона допекла? Зараз буду молитися ще за ці хвороби. Право і додально буду молитися за кожного. Алілуя, амінь. Положися руку на хворе місце. І ми зараз будемо молитися. Вложи на серце, вложи на голову, вложи там, де рак пече тебе. Во ім'я Ісуса Христа ми збоюємо ці хвороби. Отступати нікуди, амінь, алілуя. Роби шаг віри вперед до Ісуса. І не Бог то заселяй, амінь. Молимося, молимося, алілуя. В ім'я Ісуса Христа. Кров'ю Агнца, амінь. О, Боже, дорогая, що ти славиш тебе. Во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Тут я алкоголь, Господь!
сьогодні це крик людей, амінь. Алілуя. Милость Господня прийшла, амінь. Алілуя. Рука Господа Ісуса Христа. Благодать Духа за там, амінь. Вийся благодать Господня, амінь. О, Боже, благословися за мій. А тобі слава, подяка, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ти в нас більше, як атомна станція. Ви розумієте, що багатьох людей в цьому світі немає те, що ми маємо. Самий багатий чоловік на світі Білл Гейтс, який видумав комп'ютери. Напевно, всі бачили комп'ютери або чули, правда? Він має більше як 100 мільярдів доларів, самий багатий чоловік. Він недавно купив картину, яка коштує більше як 20 мільйонів доларів. Коли його запиталися, містер Гейтс, що ти думаєш про вічність, про Бога? І він сказав, знаєте, як я буду старий, тоді я подумаю про Бога. А ми думаємо, люди мої милі, яка ти бідна людина з твоїми мільярдами. Не сьогодні, завтра твою душу від тебе заберуть. Де будуть твої мільярди? Але сьогодні ти без мільйона доларів знаходишся на цьому місці. Запам'ятай, я тобі кажу правду. Ти і я, який також не має мільйона доларів, є багатший, ніж той багатий чоловік. Ми маємо достояння, сокровище Ісуса з Назарету. Алілуя! Подумайте. Подумайте. Багато керівників цього світу, міністрів чи президентів, знатних іменитих, професорів чи академіків, немає те, що Бог тобі дав. Подумайте. Подумайте, що пророкам, царам, колишнім старого заповіту Бог не дав тобі, їм те, що тобі дав сьогодні. Подумайте, ангели, які бачать лице Боже. Ангели. Бог не дав ангелам те, що тобі дав. Чуєш? Ангели бачать лице Боже, але ангелам не дав те, що тобі дав. Тому що прийде час, ангели будуть служити тобі. Бо ти будеш рядом з Ісусом, бо ти невіста. Так? Невіста! Ангелам не дав те, що тобі дав. І за це я хочу зараз під дощем і ще раз наповненого серця крикнути йому: Ісусе, якщо можу, до неба! Алілуя! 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 Так, нехай не зупиняється, ну ще раз! Ще його поставш! Ще Божа хвара наближається! Ще Божа душа йде! Алілуя! Хочеться молитися, хочеться! Посередині атомна станція! Під час пісні молимося! Бо Бог не закінчує свою працю, він продовжує! Алілуя! Алілуя йому! Іди з цього дому, іди з цього місця з миром! Іди з алілуя своїм серцем! Прославляй, молися, не бійся, не скидайся! Іде пісня, ми прославляємо Господа! Алілуя! Тобі життя своє я віддаю, завіт святий з тобою я вступаю, то поможи пройти дорогу цю. Я дякую, що ти мені відкрився у молодих моїх роках. Простив назавжди всі мої провини, спас душу мою, тонучу в гріхах. За кров Христа
розп'ятого я славлю, бо радістю наповнилось життя моє одному Отцю подяка. Цей світ гріховний маний так до себе, та я пізнав вічную любов. Я буду славити за дар спасіння і за твою святу пролиту кров. За кров Христа розп'ятого я славлю, бо радістю наповнилось життя моє одному Отцю подяка. Найбільше всього Господа любить, на шлях тернистий радо я ступаю, щоб свято чисто в цьому світі жив. Христа свого я нині не страшуся, і всі знущання буду я прощать. Так вчить Христос, до цього я стремлюся і вічного життя дожидаю. За кров Христа розп'ятого я славлю, бо радістю наповнилось життя моє. За кров Христа розп'ятого я славлю, бо радістю наповнилось життя моє одному Отцю подяка. За кров Христа розп'ятого я славлю, бо радістю наповнилось життя моє одному Отцю подяка. Слава. Туман застилають очі, але йди вперед. Хай вас і Господь благословить. Вибачте, що помокли трохи. Чи ще будемо продовжувати? Продовжуємо чи ні? Хто за продовження? Піднімайте руки. Але мені всіх пошкода, щоб ви не помокли. Хто привіз привіт, підніміть руку. Підніміть руку, хто привіз привіт. Всі ваші привіти приймаємо. В своїй церкві вездіть щирий християнський привіт. Хай вас Господь усіх благословить. Брати і сестри, може хтось не чув, я хочу ще сказати сумну новину. Закінчилось життя радіопроповідника, який 30 років. Я пам'ятаю навіть ще сам у радянські часи, як чекали тої проповіді Івана Зінчика. Вчора відбувся похорон, він відійшов туди, до тої країни, про яку казав усім. Хай вас і Господь благословить. Ми бажаємо тільки Божих благословень. Якщо сподобались вам пісні, брати Степчуки теж мають касети. Дві чи три? Дві. То там є автобус. Ось, я навіть той бік дивлюсь. Зможете підійти до автобуса придбати. І гурт Авен'єзер теж є касети. Будь ласка. Хто бажає, можете придбати.
І календарі на 2002 рік, хто бажає, теж зможете придбати. Всім дякуємо за увагу, Божих вам благословінь, залишайтесь з Богом і до побачення.